Отже, хочу представити пана Джейка, волонтера з Америки, який з перших днів війни допомагає Україні, українським військовим, українським цивільним, людям, які виїхали за кордон. Скажіть, будь ласка, що вас спонукало покинути ваше звичне життя в Америці і почати допомагати так активно Україні? Для мене не було складне рішення, коли війна почалась. У мене було багато друзів в Києві, в Чернігові, в Чернігівській області, тому що я там в одно время жив, 10 років назад. І війна почалась, я просто розумів, що треба допомагати своїм близьким, своїм друзям. І як війна продовжується, і неізвісно, коли закінчується, я вже прийняв рішення, що буду багато часу тут провести, тому що я не можу сидіти вдома, в Калифорнии и просто как бы смотри по новостям, что происходит здесь в Украине, оставаться там равнодушным. Расскажите, пожалуйста, про вашу допомогу. Как она відбувається? Моя профессия связана с логистикой, и я вижу, что есть очень много организаций, которые хотят помогать, я не знаю как, может быть, их не было в Украине, нет друзей, знакомых, и мы просто соединяем те ресурсы с теми нуждами здесь, в Украине. И параллельно, как война продолжалась, я видел, что нам тоже надо помогать тем, которые сейчас на фронте, потому что они самую сложную работу делают для того, чтобы защищать цивильных людей. Поэтому мы и в это же время с медикаментов отправляем, еду отправляем и по мере возможности технику, которая помогает ребятам на фронте. Та допомога, яку ви доставляєте військовим, цивільним людям, наскільки вона там є важливою, що ви чуєте від людей, до яких вона доходить? Займатися хорошо своїм ділом, треба хороші інструменти. Тобто без цього ніяк, дуже складно. І от це все оборудование, я верю в то, что это действительно поможет ребятам защищать свою страну, свою землю и свою семью. Фотки высылают, как они пользуются всей этой техникой. И регулярно отвечают и показывают, насколько это все полезно. Поэтому у меня лично нет сомнения в том, что это идет туда, куда надо. Я знаю, поэтому я здесь. Не просто даю незнакомым людям. Я уже дружу и тесно общаюсь с теми, кому мы помогаем. Кожний прилад, який отримують бійці, вони за кожен прилад скидають фото, відео, звіт. І по кожному приладу проходять у всіх, якщо незнайомі прилади, якщо новітні прилади, проходять навчання, і всі хлопці розуміють, що вони отримують, для чого. І виконують свою роботу набагато ліпше, коли в них є ці прилади. Дуже дякуємо Джейку, дуже дякуємо Каліфорнії, дуже дякуємо Сполученим Штатам Америки. Україна переможе. Обов'язково. Так. Да.